Пане Костянтине, я так підозрюю, що ви людина, яка безпосередньо зараз воює на Запорізькому фронті, зовсім не відчуває, що там щось призупинилося або менш стало інтенсивно через те, що інформаційна увага, можливо, зсунулась у бік Авдіївки. Тому розкажіть, будь ласка, як воно відчувається там на землі? Нічого воно тут не зупинилося. Інтенсивність боїв дуже висока. З нашого боку, я маю на увазі українських захисників, задача продавлювати, випускати ворога з їх позицій. Вже тут на деяких ділянках навіть нема такого поняття, як сіра зона, там вона 100, 200-300 метрів максимум. Дуже класно працює наша артилерія, використовують різну тактику, яка в тому числі вводить росіян там в паніку, ефект неочікуваності. Ну, ми не будемо детально обговорювати. Росіяни ходять в контратаки, у них тут стоять і спецпризначенці їхні, і які там засідки влаштовують нашим хлопцям, і десантно-штурмові війська вони підтягнули сюди. Тут стоять мінімум представники трьох їхніх десантно-штурмових дивізій. Поповнення їм заходить до тих же самих десантників. Ну, вони умовно елітні десантники, але тим не менше це жива сила, яка пройшла яку-не-яку там підготовку. Вони відповідають валом артилерії, валять вони постійно. Сонцепьоками активно працюють. Якщо, ну, тут те, що по ним цікаво, якщо раніше сонцепьоки були у підрозділі 58-ї армії, яка тут костяк складає російської групіровки в Запорізькій області, від самого початку стояла, то зараз завели десантників, здається, з Новоросійського, у яких теж на озброєнні є сонцепьоки, відповідно, вони там вночі ними відпрацьовують. До речі, вони зробили висновки з боїв після активізації тут зіткнень влітку, зокрема стосовно боїв в нічний час, їм дуже багато техніки зараз підвезли саме для нічної пори боїв в темно, ну, в умовах темноти, ночі. І відповідно, вони намагаються відбити ті позиції, які вони втратили. Ну, вкрай рідко їм це вдається, але тим не менше вони активно обороняються, ну, мінування то вже само собою, артилерія, плюс активно їхні туристи полюють за нашою технікою, і буває таке, що техніку підбили, наші хлопці починають евакуйовуватися, да, то вони з них, їх потім просто добивають FPV-дронами. Дронами вони активно працюють, але і наші теж активно працюють. Якби по дронам хотів сказати, що ворог теж от зробив висновки, вони якісний крок вперед, треба казати об'єктивно, якісний крок вперед зробили по дронам, вони активно вивчають нашу систему протидронного захисту, модернізують свої оці безпілотні всі літальні апарати, тому нам вже треба теж активізуватися в цьому плані, тому що ворог не сидить на місці, а з тою інтенсивністю, як зараз ідуть бої з використанням безпілотної техніки, то далі треба розвиватися, щоб у нас знову була перевага над ворогом. Пане Костянтине, от ви згадали про те, що росіяни намагаються контратакувати і роблять спроби повертати свої позиції. Якщо от я напередодні побачила повідомлення від Інституту вивчення війни про те, що українці просунулися західніше Роботина, але як подивитися на цю карту, виглядає так, що ми вже там були, напевно, росіяни там контратакували, і ми ці позиції повернули. Чи насправді яка там ситуація західніше Роботиного? Західніша Роботіна – це поняття розтяжиме, розумієте? До кордонів України дуже багато знаходиться західніша Роботіна. Це раз. По-друге, стосовно позиції, я ж вам кажу, росіяни ходять в контратаки, рубяться вони жорстко в контратаках. Буває таке, що вони повертають собі певні позиції, але потім наша арта підключається і росіян видавлює звідси, і піхота наша потім штурмова їх звідти вибиває. Вкрай рідко росіянам щось вдається повернути собі або десь просунутися. Да, є окремі ділянки, де вони просуваються, але знову ж таки дуже мало часу вони там сидять, тому що їх знову звідти вибивають.
А чи відчувається посилення атак росіян під Авдіївкою на Південному фронті? Тому що перед вами був військовий експерт Олександр Коваленко, він зазначає, що росіяни стягують до Авдіївки свої резерви. Чи почався рух якихось підрозділів з півдня, які були на вашому напрямку, з боку росіян, їх передислокація в бік Авдіївки? Чи помічаєте ви, що змінилась картина ворога на вашому напрямку? Ну, коли вони рухають підрозділи, вони нам не доповідають, куди вони йдуть, тому мені тут складно сказати. По рухам їхнім, я ж кажу, що ми бачимо, що їм підвозять поповнення, підвозять БК постійно, тому що вони тут просто в сумасшедшому темпі молотять. Це ми бачимо. Вони постійно проводять рекрутинг свої підрозділи, зокрема ті, які там з Криму зайшли, з тимчасово окупованого. Тут в Запорізькій області потихеньку розкручують мобілізацію по живісі, ну і проводять бойове злагодження. Там, ну, різні бувають, ті ж самі, які там в полон потрапляли, і потім наші спецслужби їх допитували, там різна у них степінь підготовки, але тим не менше живу силу їм сюди підвозять регулярно. Вони для цього використовують сухопутний коридор, звісно, оцей з Прима до Ростова, активно вони його розбудовують тут, зокрема ті ділянки, які через Запорізьку область проходять. Тому над цим теж треба задуматися, тому що це транспортна артерія, яка їм дозволяє активно підживлює їхню ту групіровку, яка тут стоїть в Запорізькій області. Це ж нагадаю, це основа, це 35-та, а здебільшого 58-ма загальновійськові армії.